Вчора Дагестан, те, що трапилось, коли бойовики там, значить, кинули запальні суміші у церкву православну, у синагогу, потім там застрелили поліцейських, там і там перехожих декількох і так далі. Ну, зрештою, там вони ввели план перехоплення, нібито вже все ліквідували, але це ж не просто так, це певна тенденція. Чи можемо ми спостерігати в майбутньому подібні спалахи і в цій Національній Республіці, але й в інших також? Я думаю, що точно будемо спостерігати. Ну, я просто нагадаю, в Дагестані це вже не в перший раз. Там вже вибухали і в 90-ті роки, і в 2000-ні роки. Коли Кремль перекупив, скажімо так, частину чеченських бойовиків і дав їм владу, гроші, да, і Чечня так трошки заспокоїлася. А Дагестан вибухав. Вибухав і в 2000-ні роки. Інциденти от схожі на те, що вчора відбулося, там були і раніше. І думаю, що ще будуть. Чому? Тому що, на мій погляд, саме Дагестан є слабким місцем на Північному Кавказі, а може і в всій Росії. Там просто поєднання міжетнічних протиріч. Нагадаю, що це така найбільш строката, найбільш багатонаціональна республіка в Росії. Там десятки етносів. Там окремі аули, великі аули, де десятки тисяч людей можуть проживати. Це окремий етнос. Там боротьба кланів між собою постійна. Величезна корупція. І Кремль змушений міняти періодично керівників, то одних, то інших ставить, да, а проблеми не вирішуються. І поруч з цим низький рівень життя, купа соціальних проблем, велике незадоволення місцевою владою. Причини різні. Я нагадаю, в 22-му році там були протести проти призову в армію, саме в Дагестані. Схожі протести, просто без стрілянини, не протести, верніше, а масові заворушення були. Тут просто такий, скажімо так, бойовий акт був з боку ісламістських радикалів. А півроку тому, наприкінці минулого року, там вже були масові заворушення, аеропорт захопили. І от це вже був такий тривожний дзвіночок для російської влади. До речі, сама російська влада значною мірою це і спровокувала, тому що вони роздмухували цю релігійну істерію, антиізраїльську істерію тоді роздмухували. І це теж, скажімо так, сприяло зростанню агресії, оцього градусу міжрелігійної ненависті, яка проявилася там. Ну і поширення радикальних ісламістських настроїв. Підґрунтя дуже, скажімо так, сприятливе було, соціально-політичне підґрунтя, конфліктність там нікуди не поділася, і от Дагестан періодично вибухав. І от дуже показово, символічно, це відбулося, ну, скоріше за все, випадково, відбулося в річницю Пригожинського заколоту. І це якраз от свідчення того, що от таких мін в Росії багато, просто одна міна – Пригожинський заколот вибухнула. Ну, на жаль, закінчилось не так, як всі очікували. Такий був заколот очікувань, які не справдились. А в Дагестані, я думаю, буде продовження. Тому що там масова соціальна база для таких конфліктів. І судячи з усього, це підпілля радикальних ісламістів, там достатньо потужна. І головне, є і соціальна база для цього. А крім того, в різних формах, в інших формах, потенціал для протестних вибухів є в різних регіонах Росії. Від Сибіру до Татарстану. Поруч з Татарстаном Башкортостан, нагадаю, навесні там були протести. Арештували активіста місцевого, екологічного і національного активіста, який виступав за національні права башкір. Його заарештували. І теж це викликало сплеск протестного руху. Так що я думаю, що от такі міни будуть вибухати в Росії, тому що їх дуже багато. А Путін зараз займається не внутрішніми проблемами, не соціальними, не етнічними проблемами. Він сконцентрований на війні проти України. Проти України. І зверніть увагу. От в Росії зараз, от ми про Севастополь згадували і про Дагестан. Так в Росії зараз обговорюють, а де виступ Путіна? Коли у нас трагедії відбуваються, ми чуємо нашого президента, він виступає, він висловлює співчуття людям, він приїжджає там, де це сталося, в Харкові, там в інших містах, коли були подібні трагедії.
А що в Росії? Путін мовчить. Путіна це не цікавить, да, його цікавить війна проти України. І от ця мовчанка Путіна, це ж було і проти, і після кроку Сіті. Або от нещодавно згадували, да, теж відома ситуація на початку президентства Путіна, коли затонув цей підводний човен Курск, теж саме Путін мовчав. Да. Тому що Путіну байдуже, Путіну плювати навіть своїх співгромадян. Я вже не кажу про загибель українців. Так що це специфіка Путіна, специфіка путінського режиму. А от ті протиріччя, внутрішні проблеми, внутрішні протиріччя, вони вибухали, вибухають і будуть вибухати в Росії. Да, можуть звинувачувати знову Україну, хоча вже помітно, зараз навіть багато хто з російських коментаторів добре розуміє, що справи всередині Росії, і вони пов'язані з самим Дагестаном, специфікою Дагестану. Так що все це закономірна ситуація, Росія ще буде вибухати. От це те, що зараз відбувається, це лише квіточки. Але дійсно, пане Володимире, ви вірно абсолютно зазначили, ви згадали ось цей заколот Пригожина рівно рік тому. Я пам'ятаю, ми тоді ще марафони якраз з цього приводу влаштовували, проводили. І от минув вже рік. Зараз, через цей рік, в Росії є подібні сили, які могли б створити ось таких клопотів, називаємо це так, для режиму Путіна, чи немає? Ні, я думаю, тут от, коли я сказав про міни, які вибухають, от в тому ще специфіка, що цього не очікували. Розумієте? Я не думаю, що зараз от є точно така ж сила, якою був Пригожин, такий, знаєте, бандит путінського розливу, який захотів стати, да, атаманом, да, атаманом ростовським, захотів повоювати з Шойгу. Але це ж був наслідок війни і наслідок протиріч, які загострились. Загострились навіть всередині путінської влади, між його різними кланами. Я думаю, що зараз ці протиріччя вони залишаються, і Путін змушений їх розрулювати і досі. Але він боїться торкатися, скажімо так, відразу, жорстко, безпосередньо, тому вичікує. Коли ситуація трошки заспокоїться, він так точковим методом починає розрулювати ситуацію. Після того, як стався цей заклад Пригожина, він же не відразу ліквідував Пригожина, він намагався домовитись, все зробив, що нібито він залагодить ситуацію. Але через два місяці Пригожина ліквідували. І це був сигнал російським елітам. Бачите, що може статися з тими, хто піде проти російської влади. Навіть хай не проти Путіна особисто, але тим не менш, це було покарання, але не пряме. Другий приклад, після вже ліквідації Пригожина значно посилились і Шойгу, і Патрушев. Що сталося? Нещодавно їх зняли з насиджених місць, перекинули на інші посади, але впливу стало менше. Дуже показова тенденція, зараз Путін саджає генералів. Причому не тільки кабінетних, паркетних, тих, хто був там поруч з Шойгу, ні, і деяких бойових, тих, хто воювали. І думаю, що це теж така острастка для інших. От міняє зараз і деяких керівників ФСБ. Путін намагається ремонтувати на ходу свою систему, яка починає давати збої. І думаю, одна з причин – це протиріччя, внутрішні протиріччя, які там існує. Взаємна недовіра, боротьба військових з ФСБ, ФСБ з військовими, там різних кланів і башт Кремля між собою. І плюс параноя Путіна. Путін, який нікому не довіряє. Оце один вимір. Це от наслідки того, що стало з Пригожиним. Я думаю, що ми ще побачимо різні прояви цих протиріч, і ще невідомо, як воно, ну, проявиться далі. Плюс протиріччя, про які всі знають, і які от теж починають вибухати, це етнічні, релігійні протиріччя в російському суспільстві. А є ще соціальні проблеми і соціальні протиріччя. От навесні ми бачили всі ці повені, протести пов'язані з ними. Да, це ж не перший рік в Росії відбувається. Я думаю, що рано чи пізно відбудеться накладання от всіх цих проблем і протиріч. От якщо вони поєднаються в одному місці або в певній ланцюговій реакції, от тоді, можливо, Росія запалає більш активно, не точкова і спорадична, і лише епізодична, а це буде пожежа така більш масштабна.
минулого року з'явилося точне слово. Це те, чого боїться Путін, і що неодноразово відбувалося в російській історії. Смута. Смута. От бояться вони смути, і смута, я думаю, чекає Росію. І те, що сталося рік тому з Пригожиним, пригожинський заколот, зараз Дагестан, я думаю, що це такі передвісники майбутньої російської смути. Ох, це дійсно дуже цікаво, пане Володимире.